Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. В ефірі передача «Поезія Київміста» на Київ 98 FM. Зазвичай на початку я читаю вірш як вступ до передачі. Сьогодні це теж буде вірш, але не силаботинічний. Я хочу представити вам твір Василя Махно. Його спогад, опис, який має назву «Фотографія 1969 року». До фотографії треба було підстригтися, так вважав мій дідо і ціла родина. Тому мене приводили до сусіда, який, перемовляючись з дідом, витягав з хати старе крісло, протирав його долонею, кричав на курей і усадовив мене. Крісло було високе, на тонких ніжках, і мої ноги баламкалися над землею. Перукар оповідав, що то крісло хтось привіз чи то з Відня, чи то з Кракова, коли повертався з Німеччини. Заробітки по першій війні. Він виймав замотану в біле полотно машинку, кілька разів натискав на сріблясті ручки, скриготіли її металеві деталі, щось продував, розчісував моє волосся і починав стригти. Чи то машинка була не змащена, чи то тільки він віддавав себе правного перукаря, але в мене виступали сльози, бо не сила було терпіти скубання тієї машинки кожного разу, коли він, мов шуліка, занурювався в моє волосся. Де за хвилин 15, промордувавши мене, дозволяв встати і мацати вистрижену голову. Тоді була така мода, вистригали все, залишаючи клапоть волосся, який називали гривкою. А навколо віденського чи тупа краківського стільця лежали зрізані пасма, по яких вже порпалися кури. Я знав про перукаря майже все. І що він покинув першу дружину, і що потім нажив дитину з кимось зі свого села, і що до нашого села прибився нещодавно, одружившись із підстаркуватою дівкою, у якої була лише стара бабця, а дівка мала недобру славу. Через те я не любив стригтися у нього. Але дідо вважав, що він гарний майстер. Дідо запрошує його на 100 грам, бо грошей за це ніхто не бере. А його некрасива, але вже вагітна жінка заповідає бабі, що прийшла посиляти тютюн. А у мене за шиєю повно прилиплого волосся. Я весь час знизую плечима і стрясаю його долонею. У неділю по гостині виходить на обору наша ближча і дальша родина. На фотографа чекалося довго. Він спізнився і був не зовсім тверезий. Усі з родини стоють один біля одного, надзвичайно серйозні, у святочній одежі, пильно дивляться у вічку апарата. Кілька поклацувань – готово. А моя баба кричить до фотографа, який збирався було вже йти геть: «Треба сфотографувати ще малого!» І мене зачісують, поправляють комір сорочки, дідо застипає гудзик аж по шию. Ціла родина радить, де краще стати, і чекає, коли я стану, і фотограф. Клац! І готово. Його кличуть до хати на Могорич. І на кожній дитячій фотографії я був підстрижений, і від мене пахло одеколоном. Кінець 60-х. Саме тоді розлучались батьки. Здається, це було 1968 року. Василь Махно – український літературознавич, перекладач, поет, есеїст, письменник. І у мене сьогодні в передачі така сама поетка. Така сама поетка, яка вміє цінувати момент, вміє схопити момент і залишити його, як на папері,
фарбованим пензлем, так і гостро заточеним олівчаним словом, якщо можна так сказати. Ада Єлагіна, добрий вечір. Вітаю. У мене дуже довгий вступ був, але не просто так. Я знаю, що ти, окрім того поетка, ти ще й фотограф-фрілансер. І малюєш. І у мене відразу питання. Чи допомагає тобі фотографія писати вірші або навпаки? Мені здається, що по суті фотографія – це теж ніби поезія. Тому що там теж є образ. Це теж точка зору, з якої ми дивимося на світ. І вірш – це точка зору. Ну, тут ще треба говорити про те, про яку фотографію ми кажемо. Чи це документальна, чи це арт-фотографія. А якою ти займаєшся? А, і такою, і такою. По роботі займаюся документальною фотографією, а для себе, для душі – арт-фотографією. Тобто займаюся. Можна сказати, що ти фотограф-документаліст? Так, я працювала якийсь час журналістом, фоторепортером. І зараз продовжую цим займатися, час від часу знімаю якісь події. Тому так, можливо, можна так сказати. Ну, треба зазначити, шановні слухачі і глядачі, вибачайте за таку кальку, але чому ви не шановні? Ада, в неї такий перелік нагород, і де вона працювала, і що заробила, і видань, що я ще на хвилин 5, напевно, якщо буду перелічувати, затримаюсь цим. Тому я не буду цього робити. Якщо вам дуже цікаво, у Ади є сторінка в Фейсбуці, у Ади є сторінка в Телеграмі, і в Інстаграмі можна зайти, поцікавитись, почитати вірші. Вибачай, я перебив тебе. То, отже, ти документалістка, яка знімала, а зараз у тебе є якісь проєкти, які ти кажеш, от у мене зараз такий проєкт класний? Ну, якщо говорити про фотографію чи про поезію? Про фотографію. Поки що ми говоримо про фотографію. Ну, зараз... Раніше я такого ніколи не робила, але от наприкінці минулого року чомусь мені захотілося знімати стріт. Угу. Якраз були відключення світла, і ось саме оцей нічний Київ, я його почала знімати. І ще, хоч уже відключень майже немає, це добре, але я ще продовжую цю серію, я думаю, я ще нею буду кілька місяців над нею працювати, і потім, можливо, буде якийсь результат вже. Коли ти виставляєш свої роботи? Як на виставку? На виставки ні, це переважно соцмережі. Ну, це і виставка фактично. Якщо зробити збірку і виставити, це буде виставка в інтернеті. Так, буде серія в інтернеті. Це перша серія у тебе фоторобот твоїх? Раніше я не дуже любила серії, тому що мені здавалося, що от один кадр – це як одна цілісна історія, і він має бути один, сам в собі замкнений. Але от якщо говорити по роботі, про репортаж, наприклад, репортаж – це історія. Ти її розповідаєш від фотографії до фотографії. То якщо говорити про роботу, так, там серії були репортажні. Якщо говорити про якісь свої проекти, то, я думаю, це буде одна із перших моїх серій. Ну, а вірші – це розповіді чи це фотографії? Це репортаж отак? Чи це фотографія, от один знімок? Я думаю, що вірш. А дивлячись, який вірш? Ну, якщо... наприклад, ти, який прочитаєш зараз нам перший. Я думаю, якщо порівнювати вірш і фотографію, то, певно, це один знімок. Це таке... Це стала історія картинка. Концентрована в одному моменті, яка, можливо, навіть це така, як фотографія, ти дивишся, а там кіно в ній. Ось, якось так. Залюбки, послухаю тебе, і всі послухають, і хотілося б. Я думала сьогодні прочитати кілька віршів. Це буде два цикли. Вірші з двох циклів. Угу. Перший називається «За краї». Він був написаний минулого року повністю. А другий цикл – зараз я над ним працюю, він називається «Веснянки воєнного часу», і з нього також будуть тексти. Думаю,
прочитаю зараз вірш, який називається «Сонце, сонць». Він був написаний, ну, це десь березень-квітень 22-го року. «Сонце, сонць». А цей соняк росте, йому брови хмарки позолочені, все хита головою от південного суховія, і горить його чуб, наче ватра роздмухана поночі, сутінкова зоря приазовського надвечір'я. Ходить соняк, не спить, все викурює змій попід ліжками, ляска Петрів батіг і періщить гадюк у стерні. А цей соняк росте, як пів всесвіту стане заввишки, до співучих планет пелюстки, як мости, прокладе. Перше сонце від сонць, кожна жилка у соках і трепеті, переродиться кров від коріння і до голови. В сонях очі розплющить, а над ним усе лебеді, лебеді, до розпалених зір дістають голубими крильми. Так цвіте глибина, його сильна, пекуча і соняшна, серцевина дає непоборну снагу у зерні. Підійшов до руки тихий лед з найтеплішого борошна. І ти витворив сам оцю землю і Бога на ній. Красиво. Поет – це частина шоу-бізнесу? Твоя думка яка? Мені здається так, що кожен поет, він вирішує сам для себе, як він хоче презентувати своє слово людям. Можливо, хтось обмежується книжкою, презентацією книги, якісь заходи, де він читає свої тексти. А чиїсь тексти стають піснею, і людина її співає. Або, можливо, навіть якийсь більш інтердисциплінарний підхід, вірш стає частиною якогось перформанса, тобто поєднується з якимись іншими медіа. Можливо, навіть це схоже чимось і на шоу. Але ж яка ціль у цього всього? Що в кінці? Мені здається, що головне, щоб цей текст, цей вірш, він досягнув серця, розуму людини. А яким шляхом він вже досягне серця і розуму? Це кожен сам його обирає. Тому поет може бути частиною цього, а може бути поза нього. Так? Ну, а чи повинен поет просувати сам свою творчість? Інакше, яким чином почують його? Адже те, що він виходить кудись читати вірш, це вже просування. Первинне, але просування. Ну, я думаю, поет має спілкуватися з людьми, зі своїми читачами, слухачами. Так, потрібно. Взагалі, а що, ви знаєш, як, чи повинен поет просувати? А взагалі, чи поет повинен? Чи повинен? А чи ми повинні щось усі? Ну, усі не поети. Поети не усі. Що поет повинен? Взагалі, чи повинен поет? Я думаю, поет, він повинен бути чесним. Це ж таки повинен. Повинен бути чесним з собою. А якщо він чесний з собою, він чесний у своїх словах. Тоді він чесний з читачем. Оце повинен чесним бути. Ну добре, а політично свідомим, соціально свідомим, чи він має бути в собі? І от генерувати зсередини себе все, не звертаючи увагу на зовнішні впливи, які так чи інакше присутні і існують. Я скажу так. Зараз такий час, що кожна людина, яка докладає свою руку, своє слово до формування нашої культури, вона має бути соціально свідомою, вона повинна мати чітку громадянську позицію. Тому що без цього не можна, тому що
Ми даємо меседж світу. А який ми даємо меседж світу? Не тільки своєю творчістю, а й своєю позицією, своїм життям. Ми показуємо, як ми відчуваємо, як потрібно жити, що потрібно говорити іншим. Чим потрібно доносити від себе іншим. Взагалі, мені здається, що от мати свою громадянську позицію, ідентифікувати себе у цьому суспільстві, розуміти от своє місце, свою роль тут і зараз, і бути при цьому інтроверсійним, одне одному не заважає. Людина може бути інтроверсійною, але вона може бути із своїм таким стрижнем всередині, таким духовним, який вона усіляко говорить, показує, хто вона є і що вона несе. І це може бути і інтроверт, який багато працює над своїми текстами, може бути людина, яка там багато виступає в якихось передачах, шоу, там, не знаю, знімає фільми, все що завгодно. Тут головне ж інше. Наявність у цієї позиції. Окей? Окей? Я в захопленні від першого. Я тебе чув до цього і читав твої вірші. Менше з тим, я в захопленні від вірша, який ти прочитала нам, і я хотів би послухати наступний. Я поясню, шановні слухачі, а Ада принесла сьогодні достатню кількість віршів, тому я хотів би, щоб вони всі потрапили у нас до нашого ефіру, тож намагаюся отак от через кожні два питання просити Аду почитати. Другий вірш буде без назви, і у нього є така передісторія. Це був, певно, перший текст, який мені вдалося записати уже після початку війни. Тому що слова кудись розгубилися в якийсь момент, я це зрозуміла. І от коли вони знову зібрались докупи в голові, вийшло ось таке. Він виходить з корінням на танки, його звідси нікому не вирвати. Під корою напнулись канали, переплетені м'язом і деревом, і сліпучим білим осердям. Їх усіх він здолає зсередини, під броню своє гілля запустить. Його сім'я із самонаведенням, його серце – відколотий кусень самохідної горючої лави, самоствердної серцевини. Він кленовим, каштановим, буковим завше буде і пралісом, і сином. Як судина йде до судини, як сигнал від кори до суглоба, так усім їм виламує спини він, затискає в розщелинах голови, щоби потім під куполом зелені, весь вишневим, обліплений клеєм, обіймався він гірков'язий, виціловував до своєї. Минув 9-й рік війни і рік повномасштабного вторгнення. Як ти почуваєш себе зараз? Як почуваю? Да, от 9-й рік, рік гарячої фази. Я думаю, що тут треба сказати не як почуваюсь, а що роблю. Бо те, що я роблю, воно впливає на те, як почуваюсь. І що ти робиш? Пишу. Ну, я знаю, що ти в Ужгороді робила коктейлі Молотова на початку гарячої фази. Так, була така історія. Скільки рецептів ти знаєш коктейля? Ну, я знаю, рецептів там багато існує, але я знаю один рецепт. Це бандеро-коктейль по-ужгородськи. І мені здається, що головний компонент – це, певно, та емоція, з якою це робилось. Я от пам'ятаю, що це були перші дні березня. Ми тільки приїхали в Ужгород. 12 годин стояли в тамбурі, стоячи, їхали, із Києва виїжджали до Львова, потім до Ужгорода. І от коли ми прибули, там пройшов день, і потім я прокидаюсь, розумію, а що робити? А як? А взагалі?
і слів немає, і не пишеться. Ну, куди писати, це там четвертий чи п'ятий день війни. Довго не писалось? Ну, я думаю, кілька тижнів, може навіть до місяця. Ось так. І от саме те, що повернуло до слів, це якраз і були ці коктейлі. Тому що кожен ранок в Ужгороді у мене починався із того, що я з друзями приходила до парку, там ще сотні людей збиралися, і вони робили заготовки для цих коктейлів. Я з ніг до голови була у цьому пенопласті, у мене був чорний одяг, я постійно в Ужгороді, я ходила вся, тобто, у пенопласті. Тобто з пенопластом це по-ужгородськи? Ну, взагалі, це не знаю, наскільки по-ужгородськи, але в Ужгороді саме з пенопластом робився. От. І от коли оця сотня людей, а вони говорять, гомонять, співають, війна йде, а люди настільки, ну от, оця лють, вона пішла в таке конструктивне русло, і вони всі разом, і я зрозуміла, що от я їх там колочу, оцей пенопласт розриваю, там роблю оці тканини, ріжу на стрічки, які потім будуть забиватися в ці пляшки. І от в якийсь момент я це роблю, роблю, цей пенопласт летить, летить, і я розумію, що все. Коктейлі в мене закінчилися, слова почалися, ось так якось. Ну, щоб ти знала, що є два – Одеса і Ле Франс з пенопластом. Буду знати, є ще третій ужгородський. О, бачиш, чудово. От ти робила коктейлі, а зараз? Я натякаю на те, що, я просто поясню, Ада пише вірші, фотографує і стабільно, систематично віддає якусь певну суму коштів на ЗСУ. Беріть приклад. Ну, а як без цього? Всі ми ходимо на роботу. Я вважаю, що кожен має якусь частку віддавати на ЗСУ. Ну, ти сьогодні, ти от сьогодні згадала, що ти коли робила серію нічних фотографій, і ти кажеш, слава Богу, що зараз є світло. Я кажу, ще слава ЗСУ. І фактично, це те, завдяки тобі і таким, як ти, також ми маємо постійне світло, гарячу воду і більш-менш спокійний стан в місті Києві і в інших містах Центральної України. Кожен громадянин робить свій маленький-маленький вклад, маленьку цеглинку. Поетична тусовка теж насправді, тому що багато різних заходів, вони є благодійними. Ти багато брала участь в таких заходах, де збирали поети кошти для, в допомогу ЗСУ? Так, час від часу беру участь, ніколи не відмовляюся від цієї участі, тому що я знаю, яка кінцева мета у цьому всьому. Багато збирається поетів і слухачів, оце мене цікавить. Мені здається, зараз у Києві поезія взагалі переживає піднесення, тому так, достатньо. Ну, тоді давай слухати наступний вірш, адже це час піднесення поезії. Це буде із циклу «Веснянки воєнного часу». Певно, це вже про любов під час війни, якось так. Нехай ти вартуєш усіх моїх болінь, всього, що я тобі зростив, і ще зростить зумію. Я диханням, дивись, обходжу кожну вію довкіл очей, думок твоїх довкіл. Нехай ти кут з усіх моїх бажань, усе, чому не визріти врожаєм, він чує світ нехай, йому навзаєм я усміхнусь за радість цю, скупу і гіркоцвітну, засяєво, яке ти не помітив і до якого я щораз вертаюсь. Жагуча червінь, вигнуті роти, хто ридма їх окреслив ярим соком, хто викличе на бій тебе, високого, хто викличе. Мої щити, розімкнуті обійми, мої мечі, то шиї сопілчані, і у нитках зелених безконечники, тугі зачаєні, тугі зачаєні. Нехай ти вартуєш всього, що я пройду, мені ж бо норов, любий більше плоті, бо суть свічі в її живому гноті.
вся суть свічі. Звідки генерується це все? Ти кажеш, що ти почала знову писати після оцього пенопластового снігу. Він надихнув тебе, повернув слова. А взагалі, звідки і що генерує в тобі це? Звідки і що? Ну, знаєш, кажуть, я сів, і ніби з космоса у мене увірвалося, я почав писати. А тут є дві сторони. Так, дійсно, це існує і це правда, що буває, ти такий ідеш і чуєш десь там за собою, як воно це складається, тільки пробіли між словами став. Ну, але це не кожен день, і може і добре, що так не кожен день. Є інша сторона, це праця, регулярна праця. Вадим Ксьонз мені якось казав, я його теж запитував, в неформальній розмові, я запитав, як ти пишеш? А він мені сказав, ти знаєш, от сьогодні я прокинувся, я буквально прокинувся, і виявляється, я всю ніч думав. Я спав, і я снив фактично віршами, римами, образами, і я написав. У тебе буває таке? Чи вірші сняться? Ну, сняться, або ти вночі буквально сниш і працюєш над римою, віршем. Ну, зазвичай якісь хороші думки, як мені здається, мені приходять вночі. Це десь вже після 12-ї ночі. От, так що, якщо це спати наяву за робочим столом, то... Відьміна порода. Все вночі відбувається. Ну що, вночі якось всі думки в концентрат перетворюються. А взагалі, насправді, слово це ж уже вторинне, а первинне це картинка, я б навіть сказала, фільм в голові, який отак з'являється, якось прокручується, а потім його вже намагаєшся отак, оці всі рамочки цього слова поставити. Ну дивись, от Сьюзен Зонтаг, знаєш таку? Так. Знаєш. Ось вона сказала, життя кінематограф, смерть фотографія. І ти мені говориш, що смерть це момент стали, фактично екстракт, витяжка з якоїсь дії. Але в той самий момент, от зараз ти мені говориш, що це дія, це слово таке, але ж це кінематограф, який я описую фактично, я розумію тебе. Ну, така амбівалентність фотографії і тексту. Це і момент, який нібито і зупинився, і момент, який сам собі розвивається. Ну так, можна сказати, що в принципі дія складається там з певної кількості фотографій. Я думаю, от ми заговорили про цю зупинку, угу. Про смерть. Так. Я і текст почитаю. Данс Макабр називається. Як? Данс Макабр. Що тебе жене у незмірену далеч, маленька хмарко, квіткопари із рота? Виривають тебе із корінням і відспівують під гітару, у промерзлих підвалах голосами висотують. Де ти є, мій соколик у сірокої вірності? Глухо гупають присмерті над головами, квіти колють у руку, тісно їм поміж стін оцих, і стеля розтуляється пелюстками. Квітко пари із рота. Зоренистий і встелений, темно-синім огнем світ хитається. Видихаю тебе над розчахнутим небом, пропускаю зів'ялу між пальцями. Я сьогодні себе пережив іще раз. Прокричав вік і ціль над холодною раковиною. Десь під маєвом тіла нерозрубна зав'язь зачинає свій маковий данс макабр. Я от запитав, де воно береться, і в принципі так і не почув, але ти знаєш рецепт створення коктейлів Молотова. А чи поділися рецептом написання віршів? Та й рецепту як такого? Немає рецепту. Пропускати через себе, не закриватися. Ти медитуєш? Любити. Ти медитуєш? Ти займаєшся йогою?
йогою не займаюся, але от якщо просто зупинитися, оглянути навколо, це теж можна назвати медитацією. Я люблю ходити. Ходити повільно або ходити швидко. Оце для мене медитація. І тоді, коли ти дивишся навколо, зупиняєшся, там, де, можливо, ти не зупинився, дивишся. Ти багато проходиш за день? В тебе шагомір є? А я не рахую, ні. Ну, навіщо шагомір? Ну, ти в більшості ходиш чи їздиш? І ходжу, і їжджу, але якщо от я відчуваю, що потрібно якось зупинитися, обнулитися, то я виходжу на довгу-довгу прогулянку. На скільки? На день? Ну, на годин 5-6, можливо. Як часто? Як часто? Коли час є. А є час у тебе? Мало часу, але є. Ти в основному працюєш чи ти пишеш в основному? Тобто ти в основному фотографуєш, отак, фотографуєш, пишеш, малюєш чи пишеш вірші? Усе разом. Ну ти не можеш, ти не Шива. Ну як? Ну покажи ще третю руку. 9 ранку, у мене робота до 18-ї. Приходить 18-та, у мене друга робота, це поезія, це теж робота. Ми ну, звісно. За цілий день. А говорячи про твої малюнки, називаємо картини, малюнки, як ти їх сама визначаєш? Ну, є картини, є рисунки, якісь ескізи. Чи що ти використовуєш, чим ти малюєш? Чим? Ну от зараз я так відчуваю, що якось не хочеться фарбами, а більше якісь такі матеріали, типу олівців кольорових, чорнила, от перо, туш, пензлик, графіка. А раніше до війни більше хотілося от фарби, таких нерозбавлених кольорів. Якось такої густої, насиченої картинки, а зараз хочеться якогось такого повітря, свободи у цих лініях. А ти взагалі закінчила міжнародні відносини, здається? Так. Дніпровський національний університет. Факультет суспільних наук міжнародних. А ти займаєшся цим взагалі? Чи воно тобі допомогло в житті? Так, дуже допомогло. Яким чином? По-перше, це світогляд. А по-друге, перша моя робота – це була робота журналістом, і все те, чому я вчилася 5,5 років, воно все допомогло. Воно може називатися по-іншому, в дипломі щось одне ну, так, бути, так. А в житті дуже допомогло. Ти не вчилась, малювати, ти не вчилась фотографувати. Це твоє природнє покликання? В сім'ї у мене фотографували і малюють. Ага. Це, я думаю, це... Тоді чого ти пішла на міжнародні відносини, скажімо? Середовище. Тому що мені було цікаво. Мені хотілося це Ти дослідила те, що те, чим ти цікавилась? Так. Я якраз цікавилася м'якою силою культурної дипломатії. Який висновок ти зробила? А висновок от такий те, чим я прийшла до того, що те, чим я зараз займаюся. Це правильно? Так, це правильно. Яка сила культурної дипломатії? А Андрій Боднар, український письменник, теж есеїст і поет, якось в якому з одних своїх інтерв'ю він сказав, його запитали, чи може слово зупинити війну? Він сказав ні. Коротко і ясно. Я думаю, це правда. Слово не може. А що з приводу культурної дипломатії? Але слово може наблизити її. І як не швидко? Одне слово. Як швидко? А це буде залежати від того, скільки голосів цими словами говоритиме. І кількості, якості слів. Так, і скільки, і в якій якості. У нас є та кількість і якість, кількість голосів і якість слів, які могли вплинути на, в першу чергу на суспільство, щоб змінити думку на краще. Я думаю, тут не тільки в словах весь сенс. Тут все комплексно. Це комплексний процес зміни суспільства. І культура – це одна із його складових, але одна із найважливіших. Чи достатньо цих голосів сьогодні? Ну, я думаю, їх іще більше буде. Але їх зараз багато. О, да. Ну, добре, давай додамо в ефір голосів і якостей слів.
От якраз нехай вірш буде про слово. Скажи, з якої збірки? Ти читаєш, ти сказала, що читаєш з двох збірок. Так, з двох циклів. Це вже буде цикл «Веснянки воєнного часу». Це вже 23-й рік. Угу. От свіженьке. Ось-ось, що називається. Ось-ось, так. Слово. Вкласти його б тобі, затиснути між зубів, до збіління губи замкнути пекучим ротом. Його, що зупинить хід у жилистім кубі домів, в антенах під шиєю і над, у надрах сигналів і соків. Як О золоте розчахни, як А закривав язиком, поверни як Л і виштовхни М, надірви листочком у прожилках свята. Я тут стою, і у мене танцююча жовта тінь. Я тут, і мене колотить, і розриває на атоми. Вклинити, врізати між стукотом і ребром. Скупість між губ намає свою непідйомну ціну. Бо я із тих навіжених, що кусатимуть дріт до основ, поки не спалять себе до останньої іскри. А в житті ти одна з тих навіжених? Так. А що ти думаєш з приводу такої хвороби шизофренії, яка часто густо впливає на людей і позитивно з творчого плану? Ну, я не медик. Мені важко щось говорити взагалі про хвороби, про якісь медичні стани. Я хочу, ну, певно, я скажу так. Я тут маю на увазі, в першу чергу, творчий, соціальний бік цієї хвороби, аж ніяк не медичний. Я би тут говорила, ну, хворобу я б залишила, ага. А я б говорила про саме цю навіженість. Це ж не мається на увазі. Ні, я не, звісно. Робити щось таке, ну, те, що не варто було б. Навіженість, можливо, якась оця відкритість серця, може таке відкритість світу час від часу. От, робити, як відчуваєш. Оця навіженість – це є правдивість. Ти правдивий в тексті, ти правдивий у своєму житті. От, воно не може бути в житті одне, в тексті по-іншому. Да, є ліричний герой, але він же звідкілясь береться. Ну, а твої символи, вони знаходяться випадково, чи ти сидиш і така, так, я зараз буду створювати? Символи. Всі приготувались, тиша, я працюю. Ні, символи, звичайно. Порівняння, алюзії, я це все маю на увазі. Вони народжуються самі. Тому що я знаю людей, які, знаєш, вони вміють от так. От тобі на це, ось тобі на це, ось тобі на це. Сама поетична мова, вона образно-символічна, від цього нікуди не подінешся. Але як ці символи видобувати? Ну, в моєму випадку це образ, якесь таке відчуття, щось таке десь майне. І я не спеціально, от зараз буде символ. Ні, такого немає. От я ж про це. Ні, воно все якось, ну, воно саме, ти просто не закриватися від цього всього. Ну, а якщо, наприклад, взяти такі, знаєш, політичні символи у вигляді пам'ятників і поміняти їх на символи політичні на поетичні. Ті ж самі пам'ятники, тільки спробувати створити, відтворити поетичні символи найкращих поетів України. Що б це могло бути? Поетичний пам'ятник? Ну... Поезія, вона жива, а пам'ятник, а це фотографія? Щось таке, це монолітне. А фотографія? Ну, ми зараз вже про поезію. Але... Мені здається, поезії не потрібні пам'ятники, тому що поезія, вона як організм, вона живе, вона перетікає, вона змінюється і змінює. Я згоден, але я не мав на увазі... І не можна в чомусь одному... Ні, чекай, я не мав на увазі пам'ятник поезії. Ні. Поезія сама розставляє все, знаєш, по своїх місцях. Я маю на увазі, що ті символи, які вигадуються, прекрасні символи українськими поетами, можна було б втілити в візуальному образі, сталому, як то фотографія або пам'ятник. Пам'ятник, я сказав, скульптура. Ну чому ж, багато митців надихаються якимись літературними творами і вже повертаючись, думаєш, якщо насадовити усе місто не політичними пам'ятками, а поетичними пам'ятками, то які б це були символи для міста Києва?
Ну, взагалі, я думаю, що потрібен баланс. Все поетичними пам'ятками не можна заполонити. Ну, і те й не треба. А що б це могло бути для Києва? Ну, для мене. Ну, відповідно, так, від це тебе. Це щось палаюче і сильне. Це якась, можливо, світлова інсталяція. Це, можливо, якесь щось зі світлом. От, якийсь такий об'єкт. Щоб він, щоб його не можна було там відчути руками, ні, а щоб це... Один об'єкт? Може, не один. Ну, але якісь такі світлові інсталяції. Це було б, їх можна було б змінювати там в різних районах, і в спальних районах, і в центрі міста, щоб ти йдеш такий, а потім ось раз, і там щось відбувається, щось перетікає одне з одного, це вся ця картинка вібрує. Ну, я бачу концепцію співпраці художників, дизайнерів і поетів вже. Концепція вже народжена. Пане мер. Ну, почитай нам іще своїх світлових інсталяцій у вигляді віршів. А нехай буде про весну. Чудово. Тремтять по стіні озерцями торік помутнілі люстра. На погаслих очеретах пальців нова ніч займається. Форма твого імені не сходить мені із уст. Така зелена й холодна лінія звучання. Сухке, як істляве дерево, кроїть голубий відріз, креслить, як милом місяцем, виписує серпиком кільця. Ось рукава, в яких місце для розмаху буде і сліз, заземлення на поділ, ходити, щоб не розучився. А ось тобі комір із ружами, запах на широкі груди. До них колись буду тулити насуплений жовтий лоб. Ось панцирні ярі гудзики, яких ніхто не подужає, бо силою тебе не взяти, а тільки любов'ю. Один день за сім і весну апостоли плоті внесуть, штовхаються в тамбурах проліски, курять по черзі люльку. Форма твого імені не сходить мені із уст. Ми ще не розучилися серед цієї люті. Це 23-й рік? Так, 23-й рік. Це ця весна? Новий цикл, так. Це ця весна. Так. І ти сильно відчуваєш лють досі? Відчуваю. Спочатку, звичайно, це була така як гора, навіть сказати, березень 22-го року, такий просто стріла цієї люті. А зараз по-іншому відчувається, і тексти стали іншими. Якщо минулого року, ну от я знаю, багато моїх знайомих, вони почали писати верлібрами. До мене якось от верлібри не прийшли, все-таки... А ти пробувала? Так, і є кілька, але тут, певно, говорити про те, як саме говориш. От мені здається, вірші минулого року, вони стали простішими. От якісь образи простіші. Щоб оті всі метафори, хитросплетіння тих метафор, воно все відійшло. І от... Думка така чітка, пряма, обрамлена. От вони простіші тексти були. А зараз я відчуваю, що ця простота, ну, певно, вона і повинна зберігатися. Але щось, ще щось до неї додається, і додається, і додається. А що поки не знаю. Ну, цікаво слухати роздуми. І взагалі, знаєш, мені пощастило. Я зустрічаюсь кожен четвер, у мене є можливість насолоджувати музикою слова людського. Це прекрасно. У мене нема слів, тому я готовий слухати ще і ще вірші. Так, ну давайте ще.
якщо вже ми говоримо про весну 23-го року. Так. Нехай буде ще один із нових текстів, нового циклу. Зчорніла наморось, остиглий в ніч огром, пекти, пекти, допоки не розтане, і браму скам'янілого мовчання і серця вивергати валуном. А скоро березень, і вискніє зима, карткова хатка складена в кишені, любов тепер сама себе оженить, молебень відправлятиме сама. Рубець і шир, і тьма між обома, в ній кругову тримати оборону, кімнаток жовтих погорілі грона, липка як сніг, найперша сивина. Усе злилося й надверхом кружля, у вихорі займистому одному. У схованці на грудній ти, зникома, прийшла, однак, хоч з пам'яті прийшла. Це всі твої на розсип імена тепер мені ввижаються між сосен. Із самокруток дим тебе виносить, і йде весна. Ти якось запитувала мене на першій каві з приводу перекладів, і потім за майже півроку, трошечки більше, вийшов твій переклад «За краї» польського перекладача Тадея Карабовіця, правильно? Да. Як ви знайшлись? Як він знайшов тебе, чи ти його? Як відбулася ця синергія? Ой, як знайшлись, через знайомих знайшлись. Просто все, молодих, да? Молодих поетів. Він багатьох перекладав, і йому це подобається. Я бачила там його роботи. І от одного разу мій товариш і молодий поет Олексій Довгульов каже: а от є такий перекладач, а давай, нехай він перекладе і твої вірші. Я така говорю: давай. І якось так зв'язалися, потім зафрендились на Фейсбуці з тим перекладачем. От, цей процес пішов, і тепер вже польською мовою. Тобі сподобався результат роботи? Ну, скажу чесно, польської мови я поки що не вивчила. Але якщо от по відчуттях я попросила людей, які її знають, прочитати, то переклади, мені здається, вони передали. Тобто задовольняє? Подобається. Думаю, що хороший переклад вийшов. Ада, у нас не лишилось часу. Тому я попрошу прочитати вірш улюбленого або найактуальнішого письменника, поета, який тобі зараз цікавий, подобається. І хто це? Я не можу сказати, що це мій найулюбленіший вірш, але от добірка віршів цього поета, вона зараз у мене лежить на робочому столі, і коли мені потрібно якось заспокоїтися, якось відволіктися, я її відкриваю і якийсь текст читаю. Це Олег Лишега зі збірки «Снігові і вогню». Такий медитативний текст, як мені здається, називається він «Сосна». Скинув сорочку, роззувся і так пішов у незнайомий ліс, надумавши ніколи не повернутись. Хай сповзає з лопаток спечена шкіра, поки сонце сідатиме позаду, звиваючи на піщаній дорозі довгу зміїсту тінь. Потупивши голову, я зовсім не поспішав, ніби соромлячись лісу, а він все кропив і кропив своїм хлорофіловим дощем голі плечі. Втомившись, став і підвів мокре лице. Ти стояла переді мною і далі вже не пускала. Величезне тіло у сутінках все мінилось, при самій землі темне, попелясте. Далі вже наді мною світлобузкове. А вище, на все небо, розростався вогонь. Але ти переживеш усіх, сосно. Недаремно давні китайці випалювали тобою фарфор. При сході сонця пахнеш морем, викупаний торс з розпростертими обіймами. Вдень твій м'якуш пахне пекарнею.
Надвечір, натягнувши із надр піщаної пустелі її кремнистої сили, вібравши усі випари розпеченого мегаполісу, увесь його шал, ти вибухаєш. І колись в темряві могутня хвиля задухи, сорому, мертвої глиці обвуглить мене. Але ти вічна сосно, і хвилі твої ще гойдають метелика на тихій солоній воді. Ада Єлагіна в передачі «Поезія Київ. Місто» на Київ 98 FM не знає, що в світі говорять про неї так. Вона створює красу образів, філософський наратив і розкішні вкраплення еротики. Сьогодні в передачі була нова зірка української поезії Ада Єлагіна. Дякую. Дякую за розмову. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш, просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі совреба. Поезія «Київ. Місто» на Київ 98 FM.